Вітаю тебе, любий друже. Це Олег Скрипка. І запрошую тебе у чарівну подорож країною мрій на хвилях країни FM. Бонжур усім, Олег Скрипка в ефірі країна FM, країна мрій лунає на всі терени України. У нас багато-багато станцій з'явилося недавно. І 100% українська радіостанція. Мені все більше і більше знайомих говорять, що слухають нашу передачу. Це дуже приємно і дуже тішить. У нас високий рейтинг. І він буде ще більше, тому що у нас такі зоряні гості сьогодні. Справжній український ракешник, можна сказати, молода, ну, на порівнянні зі мною, молода українська музика, група «Фіолет». Сергійко, я тебе вітаю. Привіт, Олег. Сергій, в тебе таке прізвисько сценічне «Колос». Я знаю, що рясно, густо колоситься ваша музика і ваші концерти. І такі хлопці поряд з тобою, розкішні рокери. Чому «Колос»? Що воно таке? Це дуже давня історія, вона з музикою ніяк не пов'язана. В 2004 році, сільським господарством, коли я перший раз побував вживу на концерті «Воплів і доплясував», але це зовсім інша історія. На Майдані, до речі, я поїхав. Скільки років тобі було? Мені 16 було, чи 15. Може, в рідному Дубно до того бачив? Так. Можливо. Ну, менше з тим. В 2004 році я поступив до Луцька, свого рідного Дубна переїхав. Ну, я зроблю вставочку. Гурт «Фіолет» походженням з Луцька. Так. Як там Волинь, як називається ця пісня про Волинь? Волинь моя. Край мій сонячний. Так сонячний край, от звідти «Колос» може бути. Ні. І там була така історія, я почав займатися громадською діяльністю, це була помаранчева революція, протестні рухи. І в нашій організації, в яку я тоді доєднався, в нас там не було ні Олегів, ні Сергіїв, ні Антонів. Потрібно було собі псевдо вибрати з числа псевдо вояків Української повстанської армії для конспірації. А для це всього. Як в Криївці, так? Можна так сказати. І так вийшло, що за 10 секунд мені дали список вояків УПА, які на території Волині воювали свого часу. І мені просто в очі впало «Колос», я собі взяв псевдонім, щоб не бути 13-тим Сергієм в організації великій. І з того часу закріпився за мною цей псевдонім. Яка цікава історія. От така тема. Тобто це і я військова... помаранчеву революцію «Колосом» прийшов, і пізніше вже всі мене знали як «Колос». Мене навіть мама інколи вже так називає. Слухай, це дуже-дуже добре резонує з тою тезою, що я вважаю, те, що ми робимо, ми разом робимо, і от зараз цим ми займаємось, ми тримаємо культурний фронт. Це дуже важливо, не менш важливо. Ну, безумовно, ми даємо шану, і ми завжди згадуємо тих вояків, які захищають нас з вами, нам дають змогу от, і робити цей ефір. Але культурний фронт, він теж дуже важливий, підтримка української мови, і приємно, що все більше і більше таких прекрасних музикантів з'являється, таких людей, як ви. Так що welcome в Київ, тому що ви недавно переїхали в Київ, про це ми трішки згодом. Давайте ви прекрасно погодились на нашу пропозицію зіграти щось акустично живцем. Це часто у вас таке відбувається? Так, у нас, окрім, власне, повноцінної електричної програми, ще є акустична версія програми. Тому у нас буває так з «Фіолетом», що два тури в рік. Осінній тур – це електрика, ми їдемо всією країною, а весною завжди їдемо туром з акустикою. Тобто буквально всі пісні наші з нашого репертуару в акустичній версії. Тому ми і для всіх ефірів, і для якихось імпрес, де і технічна сторона заходу передбачає тільки акустику, ми завжди маємо програмку і з великим задоволенням сьогодні. Ну, хоча на дворі розкішно тепле так. Літо, але ви представляєте осінню акустичну версію вашої так. Пісні. «Чуєш небо». «Чуєш небо», «Фіолет». Коли не випита кава і не дописаний текст, пластмасові грати, твій вічний протест, і за стіною сусіди про щось так тихо.
тихо мовчать. Летять будинки в стелю, думки під ноги летять. Не алкогольне сп'яніння, ні емоційний передоз. Від твоїх смс я впадаю в коматоз. А рука таки тягнеться зробити дзвінок. О, Бога, знову зайнято, я до нервів промбу. Чуєш, небо, я живий. Я так невчасно народився, знаю. Я бачу світ, а він такий. Чи я дійду, чи дотягну до краю. Коли загублені душі і механічні тіла, ми шукаємо золото там, де сталь тверда. І я мав все, крім любові, а вона була так близько. Я був впевнений, встигну, пробки на вулицях слизько. Не алкогольне сп'яніння, ні емоційний передоз. Від твоїх смс я впадаю в коматоз. А рука таки тягнеться зробити дзвінок. У Бога знову зайнято, я до нервів промов. Чуєш, небо, я живий. Я так невчасно народився, знаю. Я бачу світ, а він такий. Чи я дійду, чи дотягну до краю? Я майже звик до тебе, твого світла. І босими ногами по ранішніх зірках. Коли втрачаєш все, лишається надія, що кожен фініш стартом розпочнеться, і тільки так. Я майже звик до тебе і твого світла. І босими ногами по ранішніх зірках. Коли втрачаєш все, лишається надія, що кожен фініш стартом розпочнеться, і тільки так. Хоу! Чуєш, небо, я живий. Я так невчасно народився, знаю. Я бачу світ, а він такий. Чи я дійду, чи дотягну до краю. Чуєш, небо, я живий. Ти чуєш, небо, ти чуєш, небо, чуєш, небо, і я живий. Ти чуєш, небо, ти чуєш, небо. Дякую, дякую, дякую. На серці від захвату підскакую. Браво, браво, хлопці. І ви існуєте 8 років, проіснували 8 років на Волині, в Луцьку, і вирішили переїхати до Києва. Чому? Власне, до Києва вирішив тільки я переїхати, ще позаминулого року, вже восени буде 2 роки, як я живу сам в Києві, музикантів лишив в Луцьку. Лишив в тому сенсі, що вони фактично корінням і дітьми, і там нерухомістю, всім іншим вросли вже по коліна в це місто. І фактично, коли я для себе прийняв рішення переїзду в Київ, тільки я один був готовий переїжджати. І так сталося, що за деякий час, а це трапилось відносно недавно, я розпрощався з тим складом музикантів, які багато років вже працювали з нами, в Фіолеті. Це болісна процедура. Це дуже болісна, бо тому що є момент колеги-музиканти, є момент сім'я, друзі, тому що поріднилися. Але
коли стояло питання подальшого розвитку гурту і якогось свіжого крововливання для творчості і для всього іншого, потрібно було наважитись на такі зміни. Ну і мені, як творцю групи, як людина, яка весь час відповідальність за цю номер один несла, мабуть, цей крок найважче дався, тому що це фактично було не те, щоб перекреслити щось, але ще з того листка багато що розпочинати. Ну а як своє коріння прийшлося рубати? Та ні, я б не сказав. Ти родиною переїхав? Ну, я з дружина моя взагалі з Херсону. От, вона трошки пожила зі мною в Луцьку, потім переїхала до Києва вже зі мною. От, то вона звикла вже жити в дорогах, отак от. І сім'я моя, правда, батьки лишилися в місті Дубно, типу на Рівненській області, звідки я родом, із братом молодшим. От, і інколи до них заїжджаю по можливості. І в мене зараз є відчуття, і, зокрема, місто Київ енергетично дає це відчуття, що рішення правильне було. Я себе природньо на дніпровських кручах почуваю, набагато природніше, ніж в волинських і поліських лісах, долинах заболочених і так далі. В якийсь момент, 2 роки тому, я приїхав в Київ, я про те, що був на вокзалі, де бачив ці безхатченки, вібруди, все інше, я чомусь відчув, що Київ – це моє місто. І приїхав, кажу дружині, все, збираємо речі, шукаємо квартиру і переїжджаємо до Києва, бо варіантів інших нема. І я більше Луцьку... Скільки ви в Києві? 1.5 роки. 1.5 роки? Так, так, так. І я вже звикся, в принципі. Хоча друзі деякі приїжджають, кажуть, ну не можемо більше дня-двох бути. Така динаміка людська і... круговерть. Ну, це, я думаю, на користь буде столиці, творча міграція. В один день я теж колись вирішив переїхати до Києва, я теж відчув, що це моє місто. Але, знаєш, от я так їжу вулицями Києва, от вчора якраз мене наганяли такі думки. Я приїхав в Київ, такий, ну, це був Радянський Союз, це було величезне провінційне. А який це рік був? Ой, це 80-ті роки. Це величезне. А потім я поїхав до Парижа і з Парижу знову повернувся. У мене два повернення до Києва було. І в 97-му році я знову повернувся до Києва. Це величезне місто, затишне, провінційне, таке неспішне і тому подібне. І зараз з усіма пробками, з усіма от натовпом, юрбою, як ти сприймаєш Київ? Ну, дивись, в мене такий момент, я живу на Солом'янці. Район дуже спокійний, сквери, парки. Типу, він мені навіть Луцьк цей район нагадує. Там в районі кінотеатру «Супутник» я живу на вулиці Єреванській. От, так як я не прив'язаний до якої офісної роботи, мені не потрібно зранку їхати там, умовно кажучи, на 9-ту на працю там і так далі, то я уникаю, по суті, оцих пробок як таких. Ну, інколи само собою попадаю, бо репетиції, там, ефіри, зустрічі, там і по Бандерштату, і по всьому. Але нема такого відчуття, щоб це на мене тиснуло, що це б вибішувало і так далі. Мене набагато більше вибішує неспішність в Луцьку, коли я зараз приїжджаю туди інколи. Оце мене торкає. Люди дуже повільно живуть. Серйозно, я завжди сприймав волинян такий дуже бадьорі. Ні, люди дуже бадьорі, активні. Але на контрасті із Києвом. Серйозно? Скільки ти запівняв? Я навпаки завжди вважав, що так ці заповільнені з естонським таким акцентом кияни і волиняки. Серйозно? Та от скільки я волиняк знаю, там. Починаючи з Положинського і того подібне, там вони всі такі дуже. Ну, я тобі бадіри. Скажу, є типу прошарок ментально волиняк, а є прошарок полішуків. Ага. Це дуже різно ментальні дві категорії населення. Там... Полішуки переважають ментальністю. І от вони повільні, так? Вони повільні, вони «Моя хата з краю», це нігілісти громадські, політичні, культурні нігілісти. Пасив і так далі. Такий, да, баласт. Да, да, ага. Да. Особливо ці райони, які ближче до Білорусі і так далі. Само собою, в Луцьк постійно теж наводнення цих людей відбувається, бо обласний центр і так далі. Але слухай, ну, харизмати, їх меншість, але вони задають тон. Абсолютно. От, і я вважаю, ви харизматичний гурт, і ви прекрасні представники от українського року. От, той, наприклад, на який я собі уявляю. Тобто він такий прозахідний в своєму звучанні, абсолютно український. Ну, але я вважаю, що ми граємо поп-музику. По ліриці. Я теж вважаю. Ну, я не проти поп-музики, я тільки за якісну поп-музику. Тому що хтось задає тон і таке, ну, таке вже відчуття, це поп, естрада, там, ну, щось це погано. Це
це як нам раніше казали от, в Радянському Союзі, оці бітлаки, там, mm-hmm. це щось таке погане, і цього ніхто не чув. От, а потім, коли я почув, то думаю, то це ж класна музика, Бітлз. От. І теж поп-музику гарно ніхто не чув, а просто всі про її лають. Ну що ж, друзі, отже, наша програма триває, ми продовжуємо за мить, нікуди дорогенькі не йдіть. Країна мрій на Країні ФМ. Вітаємо ще раз усіх слухачів країни ФМ. Ми продовжуємо цікаву розмову на країні мрій. Давай тоді, ну, якщо ти вважаєш, якщо сам засновник Фіолет вважаєш, що це поп-музика, ну, я двома руками за таку музику, можете ще щось нам зобразити, зіграти. Так, веселенько. З великим задоволенням заграємо пісню з київською пропискою «Каштани». Весна, значить, в небо все вище і вище, десь в Києві цвіли каштани, а ти цвіла новим життям. Я обіймусь за гою рани, я обійму і більше не віддам. І стільки ніжності, як ти, мені дарують тільки зорі опівнічні, ходи в мої думки, ходи. Усни мої грибні, безтям феєричні, десь Києві цвіли каштани, а ти цвіла новим життям. Я обійму за гою рани, я обійму і більше не віддам. І не померти між двома альбомами, коли приходить тиша, я стаю собі чужим, ходив мої сни будь-як вдома там. Я буду кораблем для тебе і моряком твоїм, десь Києві цвіли каштани, а ти цвіла новим життям. Я обійму і більш не віддам. Каштани, Фіолет на країні ФМ, країна мрій, звучить, лунає Олег Скрипка, в гостях у нас група Фіолет. Ми розмовляємо з Колосом, Сергійко, співак і автор пісень. Так, автор пісень.
Фіолет. Це якою мовою? Violet. Українською. Violet. Українською. Це фіолет? А? Українською мовою. А просто колір фіолет. Так, так, фіолет. Так. Колір, який дуже важливий. Це щось значить? Чи важкі просто... супроводжував мене по життю. Так. От, ну, багато хто дивується з того, бо я вже інколи декілька разів розказував в інтерв'ю раніше про це, що мого дідуся хоронили в фіолетовій труні, і це дуже такий переломний день, якийсь в плані психоделічних відчуттів був для мене. Той колір з того дня зі мною лишився у всьому, буквально у всьому. Тобто я ніколи на собі фіолету не ношу і так далі, так. В мене речей нема фіолетових і так далі. Але для мене фіолет – це колір творчого життєствердного смутку. Це перша асоціація в мене з піснями, з творчістю і так далі. І хоча там по деяких довідниках, там, якщо вичитувати, вишуковувати, фіолет проходить як колір характерний психічно нестабільним людям, шизофренікам, параноїкам і так далі, але значну когорту творчих людей можна сміливо назвати такими людьми в хорошому значенні, тому що це люди, які, коли одна людина може одночасно під різними кутами зору дивитися на світ і реальність, переплавляти цю реальність в пісні і шляхом пісень спілкуватися з людьми і міняти цих людей, ну це велика сила. І не всі ми свідомі цієї сили, хоча інколи, коли тобі там пишуть смс, хоч моя група там відносно молода, але вже декілька разів було там, типу, назвали дочку Христиною, зачали під вашу музику там і так далі, і так далі. Вже декілька разів таке було. Ти розумієш, що це вагомо. Це творення нових людей, творення світів, і музика в цей момент не лишається осторонь. І ти розумієш, що те, що ти робиш, воно абсолютно не дарма. Ну, от... тут ми дізналися прекрасне призначення музики групи «Фіолет». Так що можна практикувати, займатися коханням. В мене молодший син, дуже творча натура, він дуже любить фіолетовий колір. От теж, от я так завжди дивувався, чому, от ти мені дав пояснення. І це найкоротші хвилі, які ми бачимо, фіолетові. О, я цього моменту не знав. Та, найкоротші, там веселці цей колір, він там верхній малюється, от, і деякі люди і не бачать цього кольору. Це він на краю наших там можливостей знаходиться. І от і може на межі можливостей ваша музика. Я тепер розумію, чому деякі українські продюсери не помічають наш гурт. Все майже пояснив. Ну, слухай, у нас дуже багато і радіо телебачення, чого не помічають. Вони, власне, може вони тим самим страждають. І ще там пару-трійку кольорів вони теж не бачать. Фіолетовою короткозорістю. Але ладно, не про це. Ну так, ну, от в тебе така предісторія твого імені військова. Чи є у вас військові якісь подорожі з колективом, задуми якісь підтримати наших вояків? Ну, донедавна, зважаючи через те, що ми знаходилися в Луцьку, то було дуже складно організувати наші приїзди, зокрема, до зони АТО. Тепер, це я знаю, Києві, це я знаю. Насправді це не просто. Так, бо не раз виходили, ми кажемо, за чи можете хоча б якось нас забрати, завезти там сюди. Там ні про які гонорари, само собою, мова і близько не йшла. Тобто питання було просто в транспортній логістиці. Так. Зараз ми познайомилися з Музбатом. Це така організація, спілка творчих людей, дуже цікавих, які і в зоні АТО роблять різні заходи, і будуть в Одеській області, в Ізмаїлі робити. Дунайську Січ, по-моєму, якщо не помиляюсь, фестиваль називається. Регіон дуже специфічний, мені розказували друзі. Треба там теж є дуже специфічні настрої значної частини населення, і там треба вже з молоддю працювати для запобігнення виникнення нових народних республік і так далі. Але весь цей час, поки ми жили в Луцьку, ми не лишались ні осторонь подій, ні починаючи з революції, ні там умовно, коли потрапляли вже перші вояки, там, наприклад, з 51-ї бригади нашої Володимир-Волинської в Луцьк, ми в госпіталях були, концерти грали в Луцьку для тих, хто на реабілітації перебував. Ну і як арт-директор Бандерштату вже 11 років, останні 3 роки весь плюс, який у нас в фестивалі виходить, ми віддаємо на потреби наших вояків волинських. От. Тому, ну, для мене це те найменше, що я можу як музикант, як в якійсь мірі громадський діяч, організатор фестивалю робити. І мені приємно, що переважна більшість колег займають зараз все-таки не
космополітичну, нігілістичну позицію, що ми там музиканти, там діти цвітові, там і а тут відразу далі. Видно, що це за особистість, і для чого людина на сцену виправилася, чи це самозакоханий егоїст, просто любіть мене от такого. Ну, мене дивує, чи, наприклад, чи людина... сенсея позиція. Я його дуже поважаю як музиканта, там, я не можу до кінця його зрозуміти. Для мене його позиція – це просто плювок в обличчя українським матерям, які ховали своїх юних синів. І невже в нього нема цього розуміння? Нема. От, я, нема, на жаль, розуміння. Ним особисто не знайомий, щоб запитати в нього. Давай поговоримо про фестиваль «Бандерштат». Давай. Я дуже вдячний, що ви запрошуєте в цьому році ВВ на фестиваль. Нарешті. Це велика честь для нас. І, по-друге, «Країна ФМ» є партнером фестивалю. Це прекрасно, супер, що ми так працюємо разом. І арт-директор... Ну, тобто ти засновник чи не засновник? Засновник. Ти засновник фестивалю? Офіційно, так. Ага. От. А займаюся, ну, оргкомітет у нас великий. Скільки років фестиваль? 11 років. У цього року 11-й фестиваль. Ух ти. По суті, зважаючи на те, що дуже багато фестів зникло, там Тарас Бульба зараз відновлюється, там всі роки Непроста ця року і так, так далі, то в нас зараз... Мені це смішно трошки чути, але коли я там бачу в підбірки фестивалю один з найстаріших українських рок-фестивалів, я розумію, що це 11 років мого життя вже пройшло з фестивалів. Ну, це означає, що 11 останніх років кожне моє літо, як мінімум літо. Ну, це рок-фестиваль, так? Ну, в нас різна музика. Тобто, щоб ти собі розумів, там минулі роки там на одній сцені грали гурти там хардкор, і там же Джамала грала чи Онука. Ми намагаємося... Починався фестиваль знову таки як фестиваль альтернативної музики. Тобто ідея зародилася, власне, займатися пропагандою українського незалежного, не мейнстрімного продукту музичного. Це тобто україномовний продукт. Так, так, так. Але з часом, зважаючи на те, що ціни всьому ростуть, конкуренція між фестивалями зростає, ми повинні були виходити трошки на ринок. Тому, відповідно, потрібно і мейнстрімних виконавців запрошувати. І ми розширили мови виконання, тепер це англійська, зокрема. Ну, але ми принципово не даємо можливість грати на фестивалі російськомовному. Така позиція, хтось там нас гнобить за це. Яка формулювання оцей? Ну, я просто як організатор фестивалів, я знаю, з яким нахрапом російськомовні з Росії лізуть, і вони набагато більше... Ну, у нас просте, у нас підтримка україномовного культурного продукту. Все. Типу, на якій медалі. Англомовне дозволяється згідно правил. Тому що зараз на сьогоднішній день це більш очевидно, а раніше це була непроста історія. У нас якби фестиваль вже сам за себе назвою говорить. Ну так, воно відлякує Бандерштат. Вже відлякує якусь частину людей. Да. Отже, триває наша програма. Ми продовжимо за мить. Нікуди не йдіть. Країна мрій на Країні ФМ. Ну що ж, вітаємо ще раз усіх слухачів Країні ФМ. Ми продовжимо цікаву розмову на Країні мрій. Давайте, ну, акустично ви перфектні, це ми вже всі почули. А, ну, що мені в «Фіолеті» відразу сподобалось, це такі сучасні аранжування, ну, такі європейські, ви там близько до Європи. Ви вже євроінтегрувалися давно своїми аранжуваннями. Я хотів би, щоб ти запропонував щось послухати з ваших таких канонічних електричних пісень. З канонічних давайте послухаємо пісня «Рідна». Вона, власне, про українське, про своє притяглість до рідної землі і рідних просторів. Без неї не я інакшої просто не маю.
неї не я без неї не я. Абсолютно патріотік у нас в ефірі, в ехвірі група «Фіолет». Це фіолетовий колір на межах нашого бачення, нашого розуміння, але цей фіолетовий колір нас розвиває духовно. І разом розвиває нашу Україну і надихає українським духом. Хлопці у нас в гостях, ми розмовляємо з Сергієм Колосом про теревенимо про всякі речі і про фестивалі, про фестиваль Бандерштат, який робить Сергій, і взагалі наскільки треба підтримати вояків в наші часи, це дуже важлива праця. І більшість, всі музиканти, які були у нас в ефірі, вони всі це роблять. От я тобі, це відповідь, чим відрізняються ті, там, які псевдолюди цвіти, і ті, які мають чітку позицію в такій ситуації. І які твої мрії? От ти зробив такий крок, ти переїхав в Київ, значить, в тебе великі-великі амбіції. Це видно, що ти амбітна людина. Які мрії, які взагалі такі сміливі, може, проекти, які ти хочеш замутити тут в Києві, у нас в цій трішечки такій спокійній болотняній столиці? Я якось звик останні роки, не знаю, чи мені хтось порадив, чи я прочитав, чи сам якось до цього дійшов, перетворювати свої мрії на плани в свідомості. Тобто просто де розділяти на короткострокові і довгострокові плани. Ого. Я займаюся музикою, типу, і само собою на цьому поприщі хочеться максимально висот досягати. Тим паче, коли дивишся на колег українських, які виходять до якогось рівня і показують, що український музичний ринок є, що в цій країні можна і стадіони збирати, що в цій країні можна, зрештою, музикою заробляти, бо для молодшого покоління музикантів з цим дуже складно, тому що з тією кількістю музикантів, які зараз є в Україні, це просто unreal. От умовно я тобі вважаю приклад розкажу. Є умовно Суми. Візьмемо обласний центр, скільки там, 300-400 тисяч населення. Виходить так, в тиждень є 4 концерти. Там Торвальд, Бахрома, Фіолет, один в Каное, Вів'ян Морт. Там 5 концертів. І пропозиція величезна. Для малесенького містечка студенти повинні вибирати один концерт, максимум 2 від сили, з досвіду знаю реально. І починається вже конкуренція між гуртами. За слухача, за майданчики, за все, за все. Це я назвав 5 гуртів, а насправді таких гуртів вже десятки, там, якщо до сотні, бо є там і Детачі, Без обмежень, і Антитіла, і десятки-десятки інших гуртів. Для мене, як людини, для якої знайомство з української музики починалося з касети, така була збірка, по-моєму, називалися «Легенди химерного краю», там ШВВ було з піснею «Тримай зі мною зв'язок», якщо я не помиляюся. Тоді це було одне уявлення про музику. Плюс були ще «Скрябін» по телебаченню, ви знову таки були, «Океани» десь з'являли, трохи пізніше «Тартак». Зараз правила гри на ринку змінилися. Типу, відходять класичні медійні способи донесення інформації. Інтернет вирішує, типу, щоб один в каное зібрати 1500 людей 2 рази в театрі Крушельницької в Львові. Їм не треба афіш по місту розклеювати. Вони всього-навсього роблять зустріч умовно в соцмережах і 2 аншлагових концерти роблять. Uh-huh. Будучи групою, яка майже не крутиться по радіо, яка не фігурує на телебаченні і так далі. І це свято. Але це свято, на якому ти маєш виглядати гідно, а для цього ти маєш систематично щодня працювати. Тому мені теж в плані мрій, хоча їх плани називаю, хочеться за 2-3 роки зібрати повну стереоплазу, тобто, бо там ми вже майже повні центру матлус збираємо, це вже не те, щоб пройдений етап, але вже хочеться вище. Ну і собою самою рухатися в напрямку майданчиків побільше. Я вже 12 років не вживаю спиртного, я вже пацикам своїм казав, що кого? Розкодуюся тільки тоді, коли зберу НСК Олімпійський. Тому активно над цим працюємо. Цікаво.
Цікаво, так. А які альбоми, кліпи, що вас, що ми чекаємо? Ну, що, планів що на 2017 у нас дуже багато. Декілька днів тому з'явилась, зокрема, була презентована на радіо України FM наша нова пісня, сингл «Романтика». От зараз він, наскільки знаю, в гарячій ротації на радіо України FM перебуває. Вже за кілька днів на М2 буде презентація кліпу на пісню. Далі в нас дуже активно фестивальне літо. Якщо я не помиляюсь, там вже десь 15 концертів фестивалей. На осінь у нас буде великий осінній тур. Тур буде особливий, бо вперше за роки... А ти сам займаєшся організацією? Ні, в нас повністю менеджмент є, команди та, які займаються. Ціла група людей, там одні за піар відповідають, інші за організацію концертів. А тур у нас буде такий, що люди самі будуть складати трек-листи пісень. Ну, бо... А це в тебе команда, вона теж приїхала з Волині, чи це киян? Більшість живе в Києві, але головний менеджер у Львові живе. Тобто він тримає захід до України. Така історія. І цікаво. Люди будуть вибирати трек-листи, ідеальний список пісень, ми все це підіб'ємо, виберемо рейтингові пісні. Угу. Бо жаліються, не граємо пісні з альбому 2010 року умовно. А мені вже їх і не хочеться грати, типу, ну, там вони не стали там якимись крайньо супервідомими, да й просто багато що переосмислилося. От. І весь цей час паралельно ми будемо працювати над новим альбомом. Вперше за всі роки ми з саунд-продюсером працюємо, Артуром Даніеляном. Він більш спеціалізується по електронній музиці, але зараз прийшов той момент, коли хочеться трошки гітарного саунду з електронікою. Це Артур, він в вашій групі грає? Чи Ні. Це саунд-продюсер, він працював з Бумбоксом, там, із танками на Майдані Конго, кілька альбомів Тартаку робив, без обмежень останній альбом робив. Це басист Карпа і фактично самі Артур. Все, я згадую, я теж з ним працював трішки. Така історія. Тому планів багато. Головне, щоб вистачило ресурсів, і головне, щоб організатори платили гарні гонорари для того, щоб всі ці ідеї втілювати в життя. Ну, це якраз ви робите, треба розвивати наш ринок. А давайте послухаємо ще пісеньку від вас електричну, я пропоную. Так, можна нещодавно презентований сингл «Романтика». Одна земля під ногами, одне таксі, одна пісня, один опівнічний дзвінок. І все, що станеться з нами, не описати словами цю магію і цей зв'язок. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у грудях б'ється на виліт моя 30-та весна. Та зустріч не випадкова, минулим жити не хочеться, хочеться далі йти. Пісні обличчя по колу, і так важливо, що десь вдалині в мене досі є ти. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у грудях б'ється на виліт моя. На мрій на країні ФМ.
На романтичній ноті ми з вами знаходимось. Країна мрії, Країна ФМ, Олег Скрипка в ефірі. Запросив групу «Фіолет». Сьогодні прекрасні бандерштатівські хлопці до нас переїхали в Київ. І тепер стало нас більше з нашого музичного рокерського війська. А, я перебив, Олеже, тебе такий нюансик. Ти назвав нас бандерштатівською тусовочкою. У нас тепер склад до «Фіолету» став дуже цікавим. Бо я сам з Дубна, тобто Луцька, барабанщик Антон Панфілов з Донецька, так, гітарист Максим із Херсона і басист із Рівного. Тобто в нас так дуже в плані України така. А в мене таке питання трішечки такого інтимного характеру. А яка робоча мова у вас в гурті? От якою мовою ви розмовляєте? Двоє людей українською розмовляє, двоє російською. Але при тому, що Максим із Херсона і Антон із Донецька намагаються українською, вчать і так далі. Вчать, тобто, переходять, так? Так, так, так. Ну, однозначно, що з сепаратистами в групі я би не грав. От, те, що це по позиціях люди абсолютно проукраїнські, це факт ну, доконаний. Ну, по позиціях багато людей проукраїнських, але вони не переходять на українську мову. От, і як ти ставишся до цього? І які методи є, щоб все ж таки Україна стала українською? Ну, україномовною, а для мене це синоними. Я багато над цим міркував, бо я не прихильник якихось насильних методів українізації. Не прихильник. Тобто я розумію, що має бути, ну, важко говорити за старше покоління. Об'єктивно чи суб'єктивно я вважаю, що нереально змусити його говорити українською мовою. Типу, нам вже зараз потрібно задуматись над правильними освітніми програмами, які будуть задіюватись із садків. Ні, я говорю про тебе, от про твій гурт, про музикантів, про оточення. Ну, то, в мене там 90% оточення україномовне. Проблем так, взагалі навіть в Києві. Так, бо фактично я вже переїхав з певним багажем контактів. Угу. І навіть ті люди, які спілкуються взагалі російською, при зустрічі зі мною на українську переходять. Тобто одиниці говорять російською, хіба що це незнайомі. Тобто проблем нема. В гурті так тим паче. Так, хлопці при потребі завжди можуть українською говорити, попри Донецьк, попри Херсон. Зрештою, навіть в мене дружина російськомовна, почнемо з цього. Так. От, така відома. Тільки з батьками російською говорить. Отака ситуація. О. А з усіма іншими людьми, світом, зі мною, само собою, українською. І діти наші майбутні будуть, само собою, українською мовою. Круто. Але загалом, я думаю, про те, що я говорив, що ми вже маємо задуматись над цими всіма програмами поширення української мови, бо ми декілька років тому активно постійно гастролювали в Білорусі, дивлячись на що там зійшла білоруська мова, це мова вивісок придорожніх і малесенької частки інтелігенції в Мінську, і все. Так, білоруської так, мови так нема. Я сподіваюся, захід України, центр не дасть українській мові зникнути, щоб ми знову-таки не перетворились на мову пісень частини українського шоу-бізу, бо це буде прикро. І а ви їздили по Білорусі, так? Так. Ну, а за кордоном ще десь були? В Польщі. На жаль, тільки в Польщі і Білорусі. Але плануємо цього року по завершенню всеукраїнського туру, ще невеликий тур Європою, клубний вперше. Вже пробиваємо ці всі речі. Треба відкривати вікно в Європу. Ну, прекрасно. Відкриваючи вікно в Європу, ми з групою «Фіолет» хочу попросити вас ще акустично пограти. І будемо вже починати прощуватися. Час не гумовий, але дуже приємний. Літній час ми зустрічаємось з прекрасними музикантами. Екс з Луцька, група «Фіолет». Що ви нам зіграєте? Наостанок нашу зовсім стареньку річ. Вона називається «Долоні». В свій час це наш перший радіосингл був, перший кліп на неї був знятий і так далі. Лірична, дуже тонка пісня. І фото твої, як слова безмовні, посміхаються мило, і я захлинаюсь від відчаю. Я не маю нікого, хто
хто б мене так слухав, я ховаюсь від всіх, і всі інші рухи я давно робуюсь слабким, бо ти помічений. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я. Але ніхто, як я. Я маю так мало, і ти все знаєш, як я цілую телефон, коли ти засинаєш. Але ті доторки чужі, вони порвали віддане тобі серце. І я не маю більш нікого, хто підходив до мене, хто б обіймав мене таку, коли я сходжу зі сцени, хто б знав, що я віддам для неї все, що маю, не лиши для себе. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я, не цілував твої долоні. Але ніхто, як я. Але ніхто, як я. І ми підводимо підсумки, і нові пісні не долітають туди, куди б хотілося мені. І я не здатен сказати щось більше, ніж пісня ця. Як я закрив тобі світ, так ти закрила мої сонця. Як я закрив тобі світ, так ти закрила мої сонця. Річні тонкі нотки звучать у нас в ефірі. Приймали прекрасних хлопців у нас тут в затишній світлій студії на Країна ФМ. Сергію, дякую, що завітали до нас. Дякую за запрошення. І от ми зараз розмовляємо, я їду до Луцька. До речі, ми теж до Луцька, де з тобою разом граємо на тому самому святі. Точно ж ми разом на одній сцені зараз будемо грати. Точно, точно. І ну я не знаю, мене Луцьк притягує постійно. Там ну в мене менеджмент з Луцька, і в мене багато друзів з Луцька. Ой, я хотів ще пару слів перед тим, як ми будемо прощатися, або треба вже прощуватися. Пару слів, як ти зі своїм земляком попрацював з Сашком Положинським, як у вас праця відбулася? Ну, Сашко, взагалі, почну з того, якщо коротко, що це одна із тих людей в українському шоу-бізнесі, які
першим нас підтримав. Побачив маленьких скромних хлопчиків з Луцька, своїх земляків, першим про нас десь написав на своїх сторінках, дав поштовх, познайомив з людьми і так далі. В якийсь момент, це був 2014 рік, ми записували міні-альбом «Атоми щастя», ми записали з ним спільну пісню «Вагомі слова». От, і Сашко весь цей час лишається десь в полі нашого зору, як критик, як порадник. Я постійно з ним на концертах останні роки виконую пісню «Не кажучи нікому» з Тартаком, яку з Андрієм Підложним, Нічлавою. От, вони виконували, бо Андрій в більшості не може їздити з Тартаком, а ми часто перетинаємося на фестивалях або там десь на концертах і так далі. От, і мені приємно. Передаючи привіт Сашку зараз, зазначити, що попри те, що команді вже 20 років стукнуло і так далі, Сашко далі рок-н-ролить, реп-панкує, як він це називає, і так далі. І останнє відео «Стара школа», пісня і відео – це тру. Це та музика. Так втішно знати і от чути про такі моменти, що музиканти підтримують один одного, що там, як говорять, от там є ревнощі, хтось там Костян підпихує і тому подібне. От таким чином ми і виховуємо нашу країну, і треба створювати цей ринок. То от моя особиста думка, насправді українці не дуже добре ходять на концерти. От якщо порівнювати навіть з Білорусі, ми були там з Польщею, я думаю, взагалі, а ми по Росії дуже багато їздили, там вони ходять як шалені на концерти. У нас це не так розвинуто, і треба цей ринок розвивати. І от той вибух, там більш велика кількість колективів, які виникло на сьогоднішній день, ну нібито конкуренція і тому подібне, але це виховує людей. Вони звикають до різноманіття, вони знають, що там от кожен вихідний можна щось новеньке послухати, щось цікавеньке. І вчаться платити за це теж немаловажливо. Економіка мусить працювати, тому що ми живемо в ринкових умовах, на жаль чи на щастя, ну так, така історія. І музиканти, їм треба працювати професійно, і для того, щоб вони були професіонали ще вищого гатунку, безумовно, треба купляти квитки. Приходьте на концерти українських виконавців, приходьте, дорогі друзі, на концерти групи «Фіолет». І «Воплі від Оплясова». «Воплі від Оплясова», також на Бандерштат приїжджайте. Так, 4-6 серпня. 4-6 серпня, місто Луцьк, найдавніший рок-фестиваль в Україні. З вами був Олег Скрипка від «Щирого серця». В гостях були група «Фіолет», Сергій Колос. Побажання, привітання нашим слухачам. І я хочу всім побажати гарно провести літо. Десь відпочити, десь попрацювати, гарно відтягнутися на фестивалях і просто не робити фігні, робити тільки добро. Зустрінемося. До побачення. «Країна мрій» на «Країні ФМ».